Благодійниками у Кутківцях зголосилися бути представники громадського руху «Зарваницька ініціатива». Вже другий рік поспіль вони приходять на допомогу Святому Миколаю. Переддень таких гарних різдвяних свят, забути нам про всі ці негаразди, про ті всі проблеми, які сьогодні є в нашому суспільстві, а дійсно з таким Божим благословенням підготуватися до них. І, власне, кожен з нас, хто має можливість, повинен робити добрі справи, повинен частинку свого серця, свого душі віддавати тим людям, які цього потребують. Потрібно робити добро. Кутковецькі діти теж готувались до свята. На сцені вони продемонстрували учасникам театралізоване дійство. Учасників також багато цьогоріч не було, 10 учасників було, але діти всі з задоволенням хотіли бути артистами, ангеликами, учасниками. Представили це дійство для всіх мешканців мікрорайону Кутківці, хоча трошки замило, але все-таки люди прийшли і дітки всі прийшли на цей захід. Ми прийшли сюди в Кутківці, в Кутківецький будинок культури і відзначили тих талановитих, прекрасних дітей, котрі сьогодні були тут на сцені, які проявили свою творчість, свою обдарованість і талант. І в такий маленький спосіб, скромний спосіб, але приємний спосіб, ми хочемо їх заохотити до подальшої творчості.